Запалили свічки та поклали квіти й вінки до пам'ятного знаку визвольної боротьби Угорщини 1956 року у сквері Героїв Майдану. Так відзначили 63-ю річницю Угорської революції в Ужгороді. Ми сьогодні виступали у школі, так. Вважаємо це такий пам'ятний день, особливо для нашої школи, для Угорщини. У 1956 році було подалено повстання у Будапешті. І в цей же день була створена Угорська Народна Республіка. Шануємо в цей день революцію, що було у Будапешті у 1956 році. І просто пам'ятаємо на цей день. Значення велике, бо це частина, важна частина історії. Найперше, це повчальне. Щоб не робити того, що було погано зроблено у минулому. 12-денне повстання у Будапешті придушили радянські танки. Після революції відбулись репресії. 200 тисяч угорців були вимушені виїхати з країни. Багато людей були вислані з батьківщини. Чимало ув'язнені. Ці події мали велике історичне значення для Угорщини. 23 жовтня – день, коли почалася революція. В цій країні – державне свято. 23 жовтня 1956 року студентська молодь Будапешта вийшла на мирну демонстрацію на площу БЕМ. Тоді вони ще не знали, що це перетвориться у революцію. Але тепер ми вже знаємо, що з наступного дня воно перетвориться у збройне повстання, яке стало першим викликом проти тоталітарного радянського режиму. Сьогодні ми згадуємо тих героїв, без яких зараз не могли б жити у свободі і на волі. Вони довели, що угорський народ любить свободу, не терпить ніякого рабства, своїми вчинками це підтвердили. Ця визвольна боротьба тривала всього 12 днів. Проте події сколихнули не тільки Угорщину, а увесь світ. Адже цією непокорою був забитий перший цвях у труну радянського режиму. Сьогодні ми згадуємо і шануємо тих героїв, котрі для кожного народу є дуже важливими. Адже без власних героїв народ не має свого минулого, не має свого майбутнього. Урочиста програма насичена, крім вшанування героїв біля пам'ятного знаку визвольної боротьби Угорщини 1956 року у сквері Героїв Майдану, також покладання квітів під меморіальним знаком на стіні арештного дому на вулиці Довженка, 8А та урочиста програма в Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі.